Мешканці десятка сіл в Криничанському районі Дніпропетровщини відрізані від райцентру через бездоріжжя. Магазин навіть хліба не можуть привезти, тому що по такій дорозі ніхто ж не схоче їхати. А у найближчому до фельдшерсько-акушерського пункту в селі не можуть дочекатися швидкої. Замість 20 хвилин машина їде годину. Все через численні ями на 11-кілометровій дорозі. Транспортування хворого до медзакладу перетворюється на пекло, розповідає фельдшерка. По таким дорогам дуже важко перенести переломи. Знеболювальні не допомагають по таким дорогам. Страждають через бездоріжжя і місцеві школярі. Що таке змагання, подорожі та екскурсії, вони забули ще до запровадження карантину. Учнів молодшої ланки ми вже не практикуємо ніде возити, оскільки діти захитуються дітям. Погано, тим більше у спеку. У мене вже питання виникає, як ми в таку спеку, в автобусі, в якому нема кондиціонера, будемо підвозити дітей до ЗНО. Протяжність дороги між десятком сіл в Криничанському районі і світом – зо 0,3 кілометрів. Це ділянка 100-кілометрового автошляху між селищем Божедарівка і Нікополем. Вона проходить через 3 райони області. Дорога територіального значення, якою курсують вантажівки. Глибина ям на дорозі – близько 20 сантиметрів. В суху погоду місцеві оминають цей шлях степами та ґрунтовими дорогами. А в негоду не проїдеш. Торік мешканці села звернулися по допомогу на урядову лінію. В службі автомобільних доріг області кажуть, грошей ані на ремонт, ані на утримання доріг територіального значення зараз немає. От Божедарівки ми не подавали цей участок. Тобто ми збиралися проводити тільки експлуатаційне содержання в виді ямочного ремонту. Но так как финансирование закончилось, на данный момент мы не можем это провести. Вони постійно отримують скарги від мешканців, які опинилися практично відрізаними від світу, говорять у службі автодоріг Дніпропетровщини. Однак нині у пріоритеті ремонти шляхів міжнародного та національного значення. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».